Leão, bamba leão. Marte corte, tu tá bom. Tique, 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 tá. Marte corte, tu tá bom. Tique, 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 tá. Que nique, nique, tá. Який я там красивий в снігах. Давай, твоє здоров'я. Частую. Давай. Що плаває тут? Півнючка, тут личинка. Яка личинка? Я собі влив личинку. А що це таке? То виймете і все. Законало. Реально личинка заспіртована. Можна гівнюкам дати? Куди її поставити? Давай її тут. А то Тарілочку. з вишнів, то може там і була ця річок. Твій батя мені якісь личинки цей за. А то батько тобі самогонку привіз, а то мені батько личинки. Давай. Білок Ярослава личинка. Ти хочеш в Камбоджу поїхати, там всі Я не такі. на якомусь телешоу, щоб жерти халяву личинки. Що, дати 5 рублів чи десятку? 5 рублів можеш дати, да. Так. А чо ми тут? Ти щось не зберіг, чи що? Ні, просто не скидає. Я не знаю, як воно. Вийшли. О! Там табула, да? Не то біди. Гоп! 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 Прикольно. Оце. Чи оце? Лодка була. Лодка була романтика. Значить це було. Шипи були, але чи то ці шипи? Да. Може правильно воно мене кинуло там? О, кроватка була? Була. На початку Я був. як Халк. Халк зліться. Значить, на мене правильно десь кинув? Просто якийсь розкид. О, ні, от вона, походу. А там де зірочка Вона йде. світиться? Тут. Їх за мікрофоном наблюдаємо. Що це таке? То дівчинка маленька. Плаче, так. Спочатку подумав, що таке змуха велика з глазищами. Що вже? Остоянка поїла. Фімевіс. Кофі. Якісь нові фільми. Лекс, коротше, стає сервісом, походу, я так поняв, таким з фільмами. Так, що у нас тут? Що станеться? А. Будемо по платформам утішення переміщатися, значить. Нравиться мені вже. Так. О, ти день і ніч міняєш. Чи що? Це все добре. Обично на початку є цей. Прикол. Що його не бачу. Не завжди на початку. Так, добре. Як мені переміститися на іншу? Пригати? Та пригає, що? Думаєш? О, але тут гравітація трошки слабенька, бо я. Ох, платформери я люблю. Так. Хау! Блін, хана на міті! Як ми то без смертей будемо проходити, я навіть не знаю. Ага. Вот так то. Не так як було. Опа, що це таке? Тут світиться все. Не орієнтируйся в пространстві. О! Камеру треба перекрутити. Так.
О, я притягнути, напевно, можу. Я не пам'ятаю, якою кнопкою. Квадратиком чи трикутничком? Щось не хоче. Слухай, вона щось не хоче. Вона дуже велика ще ця. Далеко дуже. Ні, зближуюся. О, ще. Ні, от так. Ну це максимально. Ну, а вона мені кнопки для цього не видає. Ну, попробую перепригнути, але я сумніваюся. What the fuck is this? А може і можна туди допригнути вперед? Не думаєш? Сюди я не бачу, правда, але... Ой-ой-ой! Знаєш що? Чекай, дай я пригну! Ну ладно. Ти там могла дати пригну. Давай, повертай. О! Значок не... Давай там, да, гляну, що там є. Там, напевно, спогад. Як воно є? А от спогад. Тихо, пробую вернутися. Стоять. Оу! Блин, так воно трошки камера, що не видно. Ти допригуєш чи ні? Який я здоровий. Ви не хочете побалакати? А, от ти чи я, певно, в неї треба влитися. Тільки не йду, бля, з нижньої чи... Ох! Давай куди, давай сюди. Давай туди. Я сам лечу. Ух ти! Кльопнувся. Так. Равліки. Та щось не то, а куди лізти? Та от ти її присунула. А, я думав наверх на лист, по листочках лізти. Думаєш, ні? А тут куди? Ой-ой, так. Ну. То далеко. Можна трошки цей туди?
Тоже за дуже? Че? Че? Не туда. Ярослав, або так? Там ліво був право, або отак! Так. Обертає. Так, не можна зупинити? О, так що ти мені? Я б так робила, ти казав гуртай далі. А я робила. Не так ти робив. Що там крутиш, чекай. Не може чіпитися. Я хоч тою кнопкою чіпляюся. О. Лізти наверх чи раз... Давай раз наверх. А то там не спогад. Так я не знаю, де він наверху чи внизу. Не бачу його. А ну крути то все. Напевно на грибки ті лізь, ні? Ні, я думаю, що притягнути треба там той, о. На ці грибки, так. А господ. Нарешті ти схватився. Розумію, чи то камера, чи то він так... Ось тут так трошки туго. О, ми крізь текстуру пройшли. Так, як вийти не умерши? А. А ну можна обернути щось? Попробую направо піти. Ні, сюди я два обійду. А. О, няв, добре є. Та пригай, ну чувак. Як не треба, то ти пригаєш, блін. Слухай, як. Сильно, то слабо. Куди ти пригаєш? А чого не пригає на лівий грибок? Не факт, що мені туди треба на лівий грибок. Але я не знаю, на що сюди прийшов. Бо от приїжджає. Та куди воно мене? Гриб воно... приїхав. Я бачу, що гриб приїхав, але воно мене десь по бокам кидає. Взагалі дивись, не в ту сторону, куди я пригаю. Ага. Або дуже летить, або не долітає. Я лізу. Трошки воно, цей уровень, щось кажу, трошки кривуватий. Або я ще не приловчився до нього. Ти не, коли я пригаю, не крути, бо мене носить десь вліво-вправо. Вперед-назад. Треба статично цю діла
Тепер пробую пригнути туди. Фух, зацепився. Тепер можу покрутити, бо бджола... А ні. Гайз. Щось я не бачу, що бджола... Щось псувалося. Ну, гри приїхав. А що бджола? Яка то бджола? А за що я зацепився? За бджолу. Ага, ну давай. Ася, да. Тепер не рухай, я пригаю на тамту. Тепер можу попробувати покрутити, чи ближче тут щось. О. Це правильно. Тільки от не пойму, туди наверх, так, пригати? Чи наліво, там десь є. О, бачу, там той. Давай їх, давай туди, до тамтого. Стоп. А що, ти не можеш різко зупиняти? Не рухай нічого. Ух. Ау, ще чуть-чуть, а ну. Думав, що впаду. Ага. Значить не з того. І пробуй назад пригнути. Фух, допригнув. Блін, тут непонятно, чи він допригує, чи він, блін, не долітає. Так, добро, тепер вертаємося обратно, так? Давай. Так. Так, тепер давай. Так? Ай, не треба, бо ладно. Там на ньому і лишати. Оп. Оп. Так. Ну, я так і знав, що треба на тамтому лишатися. Та куди ти вертиш? Ні. Верни так, як було. Пригати туди? Пригаю. Так. Що ти воно кидає? Ясно, в течію. Але куди на течію? Туди чи назад? Туди, напевно, направо буде летіти. Ще назад, ще далі. О. Тепер даш крутити помаленьку. Ось, не китайся. Тепер помаленьку крутиш, а чуть-чуть, а я туди дійду, бо там collectibles. Так.
Але він не там був. Він з іншої сторони був. Так. Так, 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 так. Так, давай назад. Давай, давай. Стоп. Давай, думаю, крутинем. Не знаю, чи треба, но читаємось. Перекрути трохи, щоб я бачив, куди там. А ще можеш? Я не бачу, там верх було за що цеплятися. А, не можна. Вертай обратно. Певно звідси тягнути треба. А, да. Але чекай. Ще, ану. А нема мені за що цеплятися. Та просто перестрибуй туди, потім полізеш, там ж є ці штучки. Ну, давай попробую. Ау-а! Тепер тяни. Чіпляйся. О, чекай, там могло, може бути... Ні, там не може бути. А що ти його добиваєш? Я думав, то вода. А то дірка. Запригую. О, там на цій лісі можна приземлитися. Поки що не бачу я спогада. На водичку. Так. Mm-hmm.
пока сам скакай. Так, глянути там, що є. Є, бачиш, я знав. Стоп! Ну тут нічого не міняється. Тим більше, стоп. Оу! Воно мене само підняло, запригую. Ні-ні-ні. Так, тут нічого я не бачу. Падає в нижню струю. Теж нічого не бачу. О, падаю. Як то пустити мене? Воно само уронить мене, да? Ау! Ще раз туди. Оу! Капець. Якось було пустити, не пам'ятаю, R2 чи L2 в квадраті. Скай. То щось не то. Там треба було підхватити там тим на в другу сторону дати, і воно би допливло. Або далі посунути. І в другу сторону погнала. Блін. В другу сторону, ну. Ну раніше мало погнати. Падає, і все. Підходити. Та як падає? Замахався літати, мене вже тошнить. Зразу, коли я пускаюся, лечу вниз, ти в другу сторону тим крутиш. Ти бачиш, що він навіть не може хапнути. Та бо він не пролітає тудою. То він завмер. Оу! Давай знову. Добре. Скай. Ти можеш то, чи то я як? Я нічого не можу зробити. О, я напряжок. Ще раз. Трошки промазав, так якби. Давай, скаюся. Та блін. Треба раніше пустити. Зараз. Зараз, блядь. Та я не пускаюся, то ти мене пускаєш. Я жму, не жму, вообще, ну, все. До лампочки. От жму тобі хрестик 100 раз. Коли воно мене пустило? У тебе там цей, ти якось можеш скинути мене з тої штуки. Я не помню, як скидати. Я тобі кажу L2, бо R2, бо квадратик, або L1. Хуя.
Назад крути в другу сторону. Та давай, блядь, то ж ти падла, ну що ти підер якийсь? На, того типа дай мені там то управління. В ту сторону то летіти. Направо летіти, все. Лети. Лети. Два вроде. Р2 зажимаю и пустило. Перший раз играю вот цю штуку и управляю. Ті спомінання. Блін, одне десь профукали. Що, тепер. Що, падаю, підхвачую. Направо лети. Направо. Ти мене маєш рухатися, щоб підхватило. Ліз наверх. Андрюха, а ти? Так, тепер нам треба в іншу струю, да? Чи як? Блін. Так, у нижню, у нижню. Ти мене Р2 пускай у нижню струну. Пускай Р2. І полетіли. Ну чому мене полетіли? Так, бо ти нічого не нажала, щоб полетіти. Його так перевертаю, що мене саме починає тошнити. Чого там вправо вліво, все, там нічого нема. Просто мене там скидаєш на тим Р2 і все, і далі вправо. Скидай, тримай Р2. І вправо. Ой. Сильно. Помаленьку, значить, зараз. Не скидай мене, поки я не скажу. Щоб не добралися туди. Так. І лети. Ну, наконець. То теж треба потягнути. Утішення. Хо-хо.
тим, що вони так утішилися. Можна знову гідно. Бо один одне. Ще багато там тих хвилинів? Два вроді. Або один, два. Дев'ятий і десятий. То скоро узнаємо. Так, за що й вип'ємо? Що ж таки зразу? Не запарюся. Довольний. Чорнило. Птички. Эти временные метки гребаные. Где временные метки делаются? Да бред. Чат для смайлика для подписчиков, медленный режим. Отстранить. О, перейти к стандартным настройкам. Скричат. Удобный для неоно. Show time swap. Що це? Да. Так, добре. Если тут управление будет получше. Вряд ли. Так, а ты в супе хочешь, чтобы управление было отлично. Знаєш, глава називається, не показують. Це як перша щось була. Може це є остання? О, я бачу, там є. Ясно, тут без нічого нема. Thank you.
нормальні. Ано. Ні? Можна сюди перейти, а можна, напевно. Що таке? Замерз. Не можна довго зиму. Та? Спускай, спускай на літо. Та зима, типа, і так? Ну, типа, там жорстче. Та ти вже забрав той спот, ну чого ти лізеш туди далі? А, от я синію, мені треба, походу, тут погрітися біля тих штук. Поняла? Так, а ну, ті штуки більшаться, зменшуються. О. О, бачиш, коли так вони взагалі не горять. Тут слизько. Шей. Ай, слизько. Ай. Давай. Та що тобі робиться? Слизько. Ти б їх ще не зменшувала, може, ні? Нащо то їх зменшувати? Не бачиш, не допригую. Ще туди десь бачу, можна піти вліво. Давай зиму виключай, виключай зиму. Так, глянемо. Вліво? Ні, вліво далеко. Так ми звідти прийшли. Це, напевно. Так, є наверх дорога і є дорога там. Там collectibles, я бачу. Так, давай. Вай піднімаю, я його забираю. Там бачиш, можна по людинах теж йти. Ну, зігрітися, зігрітися. По людинах. Так, збільшу їх. Іди по людинах. О. Ух ти, блін! Синів. Фу. Що то якась дитина? Вони старі вже. Та горбата, яка дитина. А, я думав, що це якась дитина. Боже, я росла. Похоже на дитину. Абсолютно. Як ні.
Пане тобі гарбату. Так, що, побігли туди. Вона що це зробила? Чекай, зігріємося. Давай, сніжиска. Капець, йому треба там налізти. Та, давай тепло. Ти посинів. Вовки будуть. Що таке? Для сніга більше, щоб не падав так далеко. Тобто і так найбільше. Найбільше? Вже вмирає. От худя від каси. Значить туди. О. Зігрітися. Без сніга. Ясно. Виключай сніг. Побіжали. Так, а ну що у нас тут? Ага. А ну знаєш що? А наверх чекай, чи можна піднятися. А ну давай сніга. Ясно, виключай сніг. Сніг я думаю, чи треба. Там є цей. Включиш, коли треба, де все. Давай. Включай сніг. Включай сніг. Чи ні? Виключай сніг, виключай. Ух, давай сніг. Включай. Давай подивимося, що тут є. Піднімай, да, піднімай мене, піднімай.
Ай, не вилізу. Ладно, а може вже нагрівся, кстати. Давай, виключай. Так, сосулька. Піднімай. Сніг. Виключай сніг, виключай. Так, зігрівся. Вроді. Так, глянемо, що в нас тут є. Там нічого нема. Нам направо. Включай сніг. Блін. Ти рано сніг включила, не треба його включати, поки я там не стану. Виключай. Я включила сніг і ту гілку замело. Блін. Ау! Я два рази може качнутися. Включай сніг. Виключай сніг. Виключила. Ой-ой-ой. Де слизько. Ой, як вузько. Чого мене туди? Тут немає ніякого спогадання, думаєш? Нема. А тут може бути. Thank you.
Ну а що ти мене морозиш? Аво. Тепер морозь. Розморажуй. Дощова хмара. Ще одне воспоминання. Так, тут якийсь лід. Думаєш, він би лопнув? А вот по бокам бачишь типа холод. Чекай. Ясно. Так, що нам тут треба, щоб прийти? То вже заморожено, так? Все заморожено. Розморожено. А по розмороженому теж піду, так? Пойди. Пільші стають. Треба заморажувати. Або йти. Іти не тим. Ой, вітер, бачиш, дуєш? Тут вітер, напевно, треба ну, типа, зупиняти. Типа. О! То треба, певно, по замороженому, ти погрійся. Слабо він пригає, треба. Або то далеко просто, здається, що близько. Пробую сюди. Розморожуй. Холодно. Ти грійся, я заморожую. Ні, розморожую, я подивлюся місцевість. Так, наліво чи направо? Дві дороги. Хай направо спочатку. Чи це просто... А, так, останній колектаблс там. Ану, щось зроби. Ауч. Блін. Ух.
вертатися назад треба. Ясно. Рожу. Блін. Що остання глава буде називатися смерть, чи що? Вона якось її гарно називає, а просто смерть. Що раніше времени не розморожив. Блін. Я, короче, на краю аж прыгати. Ну блін, ну що я не добіг. Або не розігнався. Ай. Ну що ти робиш, блін? Та не крутися, не могла поняти, що ти крутиш. Кружу, так що хочу розігнатися. Не бачиш, що треба прямо летіти з розгонами. Ну? Да-да, молодец. Тут зігріюсь. Що там такое? Не кінець? Ладно.
Не могла то розморозити, ні, чи я б доповсти як цей. До завтра. Чи під тим треба пройти. Все, капець, де. Піднімай. Що піднімай? Сніг. Не бачиш пусть чорне дерево? Та почекай, ще не піднімай, ну ще йти до нього 5 кілометрів. Що, це вода? Пускати чи піднімати? Та пускати, ну йти треба, що по снігу йти, за 5 метрів замерзнути. Знімай. Так, що там? Там вода. Пускай. Може в цю штуку зайти треба. Піднімай. Спускай сніг. Де пофіг, кажись. А ну спускай. Це спущений. О. Thank you.
скільки тут? 4. Угу. Світло буде літати. Давай сюди. Ти можеш якось чи ти просто в одну сторону, я поняв. Чекай, почекай. А ну сюди назад. Ну тут нічого нема. Нема. Добре. О. Лети далі. О. Ага, я ж помираю. Цікаво, це направо, направо, напевно. Можеш мені світ чувати? Так, що я допригну?
Зараз здохну. Пане, не спадати. Так, направо. Ну. Так, що там за воспоминання? Він одне вже профукали. Та туди. Зарядился. О, чи ні? Але...
знав. Сама грустна гра. Райс. Райс це що? Це не озирнись? Означає. Кінець. Piccolo Studio. Пройдена. Фух.